Третє питання 10 лекції. Об'єкти малої енергетики. Згідно з нормативними документами, чіткого визначення поняття «мала енергетика» не існує. Однак дуже часто до малих станцій належать станції, потужність яких не перевищує 30 мікроватт, і агрегати одиничної потужності не більше 10 мікроватт. Як правило, такі станції поділяються на три підкласи. Мікроелектростанції, потужність не більше 100 кВт, міні-електростанції потужністю 100 кВт до 1 мікроватт, малі потужність не менше 1 мікроватт. До малої енергетики відноситься приблизно 2 мільйони одиниць установок, що спалюють паливо. Промислові ТЕЦ і котельні, заводські ТЕЦ та котельні промислові печі, усе обладнання комунальної енергетики, побутові енергоустановки. Мала енергетика споживає понад 60% всього палива, газоподібного 49%, рідкого 20%, твердого 31%. Для малої енергетики характерний низький рівень економічності, надійності, безпеки, у тому числі в числі екологічності. За визначеною в Україні класифікацією, до малих електростанцій належать ті, встановлені на потужність яких не перевищує 20 мікроватт. Проте доцільним є визначення малих джерел енергії низькількісних позицій, а за допомогою врахування деяких особливостей їх потужності. До таких характеристик можна віднести блочно-модульний характер електростанції, здатність живити обмежений ізольований енергетичний район або промисловий об'єкт, здатність подавати отриману енергію у розподільчі мережі, відносно невеликі терміни введення в експлуатацію, належність від місцевих енергопостачальників, компаній. Завдяки малій енергетиці з'являється можливість для споживача не залежати від централізованого енергопостачання, також його стану. Він може використовувати інші, більш оптимальні варіанти джерел виробництва енергії. Крім терміна «мала енергетика», існують інші поняття, наприклад, «розподілена енергетика». Розподілена енергетика представляє певну систему організації або теплового електричного постачання регіону. Це масштаб потужності пристроїв, які можуть бути потенційно використані як джерела генерації на об'єктах, розповсюджених регіоном. Також вони будуть працювати у загальну систему. Таким чином у регіоні виникає розподілена мережа станції. У результаті зносу основного обладнання на електростанціях і електричних мережах, а також дефіцит електроенергії в промислових районах, істотно збільшується кількість і тривалість перерв у постачанні електроенергії від централізованої системи. Саме тому багато підприємств і установ, як державного, так і приватного характеру, несуть значні фінансові втрати. Серед значних причин, завдяки яким споживачі приймають рішення будувати власну автономну електростанцію, можна вказати наступні. Теплова або електрична енергія, що постачається від власного джерела, має низьку собівартість порівняно з вартістю енергії від інших джерел. Кошти, витрачені на будівництво автономної станції, загальні капітальні витрати, пов'язані з виконанням умов щодо приєднання до централізованої системи, для більшості підприємств можуть бути значно вищі, ніж будівництво власного джерела енергії. Надійність роботи автономної станції у рази перевищує надійність роботи централізованої системи. Завдяки наявності власної станції підприємство має енергетичний суверенітет, отже, володіє економічною належністю від ринку енергетики. З урахуванням всіх вимог замовників щодо малої енергетики, постійного збільшення кількості замовників, які вирішили створити власну автономну теплоелектростанцію, можна виділити основні напрями розвитку сучасної малої енергетики. Перше – це створення джерел теплової електричної енергії, в основі яких лежить газопорошневі двигуни. Друге – підвищення якості обладнання для системи когенерації тепла, у результаті чого знижується її масогабаритні і вартісні показники. Збільшується показник ККД і підвищуються інші технічні характеристики.
та виробництва автономної станції у блочно-модульному вигляді, в основі якої знаходяться модулі заводської максимальної підготовленості. Отже, максимально скорочується час на будівництво станцій. І останнє – це виникнення максимального впровадження джерел енергії на базі ГЕС для експлуатації енергії річок.